Обуренню педагогічного колективу Волятинської школи немає меж. Цього разу конфліктна ситуація, що триває в закладі, вже не один місяць закінчилась для вчителя, якого незаконно відсторонили від роботи лікарняним ліжком. Після розмови з працівниками управління освіти, які приїхали до закладу, у чоловіка стався серцевий напад. Директор школи розповідає, все почалось ще у липні, коли без її подання начальник управління освіти прийняв до школи нову людину. Що я не можу подати подання 4 липня, так як я вже знаходилася офіційно в відпустці. А він видав наказ. Людина 2 місяці ходить на роботу, він сам йому розробив графік чергування. Протягом цілої відпустки я маю кучу листів, багато листів, якими мене змушують до незаконних дій. Без його заяви згоди я не можу зробити таке подання, бо він мене інакше так само може подати на мене в суд. І це зробити під час своєї літньої відпустки я так само не можу. Попри те, що законних підстав на призначення Поповича Василя Юрійовича немає, представники відділу освіти все ж відсторонили колишнього вчителя від роботи. Можу вам задати питання, хто має бути на уроці вчителем захисту вітчизни зараз? Згідно наказу на призначення. Наказ на призначення без подання директора не дійсний. Так учора признав Павло Павлович. Був повторний наказ привести у відповідність. Повторного наказу немає, з 4 липня наказ лише є. Більше повторного немає. Надайте мені наказ. Надайте не мені наказ, Олені Юріївні. Буде всі накази надано. Попередні як буде, накази... коли людину відсторонено від роботи без наказу на звільнення? Педагоги діями керівника відділу незадоволені, кажуть, свого колегу будуть всіляко підтримувати. Кожен вчитель має своє право. Якщо нас вже прийняли на роботу, тоді мають з нами поводитися, як зі своїми. За нас відповідають, так, і відділ освіти, і наша школа за нас відповідає. Якщо ми маємо право на роботу, на освітянську роботу працювати і викладати вже в школі, та тоді мають з нами погоджувати ті дії. Ми підтримуємо і вчителя, і директора, якщо робити правомірні дії. Ми думаємо, кожен думає про те, що через день-два, можливо, кожного з нас так зі школи можуть забрати. Звернення педагогічного колективу та місцевої громади вирішити конфліктну ситуацію заслухали на останній сесії сільради. Втім, начальник відділу освіти, попри масове обурення громадськості, свої дії неправомірними так і не визнав. Знаємо, що порушено дійсно законодавство України, це і положення про загальноосвітній навчальний заклад. Порушено і статут навчального закладу. Порушено міжгалузеву угоду між Міністерством освіти і науки України та ЦК профспілки України. Порушено інші законодавчі акти. Це виходить так, що людина, яка зараз працює на посаді, може бути без її згоди звільнена, тому що на цю посаду претендує інша людина. Кому має бути вакансія на посаду, потім вчитель звертається з заявою на певні уроки певного предмету, тоді директор школи видає подання на ім'я начальника відділу освіти про призначення даної особи на посаду вчителя. І лише після того начальник може видати наказ. І підставою має бути заява вчителя і подання директора. Педагоги кажуть, напружена ситуація в закладі негативно впливає і на навчальний процес, тоді як вирішити її простіше простого. Така напруга у всіх тиск. Конфлікт можна вирішити, але за участю вже вищестоящих органів. Закон України про місцеві державні адміністрації передбачає, стаття 43 передбачає, що вищестоящий орган – це саме голова адміністрації, в даному випадку Павлій Назар Іванович, у змозі вирішити це питання, керуючись цією статтею, може скасувати дію незаконного наказу, а тут 2 незаконні накази, і липневий, і наказ 19 серпня, він може скасувати ці накази і тоді вже пропонувати вчителю зайняти посаду за фахом, тобто вчителя французької мови. А сьогодні виявилося, що дійсно в школі є вакансія французької мови. Тож вирішити конфліктну ситуацію наразі можливо за участі вищого керівництва. На те, що закон таки переможе, сподіваються і педагоги. Якщо ж справа зайде у глухий кут, незаконно відсторонений вчитель свої права буде відстоювати у суді.